У Львові напередодні прийшов марш слави. Ходу присвятили 72-й річниці заснування Української повстанської армії. Учасники маршу, вдягнені у військове вбрання, членів визвольного руху, традиційно пройшли історичним центром Львова. Серед них колишні політв'язні та репресовані, члени громадських організацій та клубів воєнно-історичної реконструкції. Колону супроводжував духовий оркестр, що виконував музику часів УПА, а попереду верхи їхали прапороносці.